завершенні навчально-формаційного року у Львівській семінарії Святого Йосифа відслужили подячну месу. 30 травня в Брюховичах у семінарійній каплиці семінаристи разом із архієпископом Львівським В'ячеславом Мокшицьким дякували Богові за навчання і всі супутні благодаті. Участь в Євхаристії взяли також ректор семінарії отець Петро Бжеський, директор Яцек Уліяш та вихователі і викладачі семінарії. Під час завершення навчального року Львівську семінарію відвідали особливі гості – президентка папської благодійної організації «Кірха ін Нот» Регіна Лінч із офіційною делегацією із різних континентів. «Ми маємо три місії – молитися за церкву в потребі, говорити про церкву в потребі та підтримувати фінансово церкву в потребі. Будьте впевнені в наших молитвах та наших благодійниках. Моліться також за нас». Возлюблені брати і сестри, колись один релекціоніст розповів правду, правдиву історію жінки, яка не могла зауважити навіть крихти добра у вчинках інших людей. Навіть найбільші їхні старання і безкорисливе добро, яке чинили, вона коментувала. Напевно, мали з того користь. Ця жінка знаходила помилки у кожній людині, критикувала, не залишаючи на ній сухої нитки. Її хвороблива злість довела її до того, що була посвареною з усіма, навіть із найближчими родичами. Брак акцептації найменшого добра довів її до того, що відчувала внутрішній страх. Під час Великого посту на реколекціях почула в храмі історію про незрячого, якого оздоровив Ісус. І в цьому моменті, завдяки Божій благодаті, вона також була оздоровленою не зі сліпоти тіла, але духовного прозріла. Хек дігне фреквентаре містерія, квія, квот єс хуюс хостє комемраціо целебратур. Віте едмандукате екс хок омнес, хок ес енім корпус меум. Ес тибі део патрі омніпотенті, сет лібера.